Георгій Тука зараз екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб. Зараз нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас. Доброго ранку. Знаєте, мене от в цій заяві пана Пристайко дивує його впевненість. Чому? Що ось ці всі вибори будуть відбуватися не на умовах бойовиків. Взагалі бойовики не набиратимуть там участь. Всі ті люди, які брали участь в цих псевдореспублічних справах, вони набиратимуть участь в виборах. Як ваша думка? Що ви вважаєте з цього приводу? Ну, за останній час, на жаль, прозвучало дуже багато заяв від різних функціонерів нової влади, це стосується і посадових осіб, і людей, яких називають речниками чи членами за команди. І ці заяви, вони досить контроверсійні, і саме от така непослідовність позиції, вона і викликає занепокоєність, яку, наприклад, висловив в тому числі і Леонід Кучма щодо майбутнього нормандського формату. І полягає ця занепокоєність саме в тому, що, ну, наприклад, позиція Вадима Пристайка, вона цілком збігається з моєю особистою позицією, і я тільки підтримую таку позицію, але вона абсолютно докорінно не збігається з тими вимогами, яких зараз домагаються отримати від України Франція з Росією, ну і при пасивній такій позиції, досить пасивній, з боку Німеччини. Тому, на жаль, у мене немає переконаності в тому, що президенту Володимиру Зеленському вдасться встояти під час проведення нормандської зустрічі і не погодитись на ті пропозиції, до яких нас підштовхують Російська Федерація разом з Францією. Дивіться, ще одна позиція щодо цього була так, що зустріч якраз таки в нормандському форматі, вона може відбутися, якщо все-таки погодяться на цю так звану формулу Штайнмайера. Це позитивний для нас момент все-таки, так, що був якийсь прогрес у перемовинах особисто з Росією. Можливо, тоді варто погодитись на певні оці умови, які були за цією стратегією Штайнмайера, так званою, знову ж таки. З моєї точки зору, це вкрай негативний процес, і в цьому і полягає небезпека майбутньої нормандської зустрічі. В чому полягає сама сутність формули Штайнмайера? Вона полягає в наступному. Спочатку вибори, а потім вже статус, а після цього вже виведення військ і поновлення контролю над територією, і в тому числі над кордоном. Я вважаю таку послідовність абсолютно неприпустимою. І це свідчить лише про те, що нам намагаються в тіло здорової унітарної держави, вибачте за вислів, втюхати отакий осередок гангрени, як потім почне дивіться, ще один території. Момент. Чи випадковим є те, що якраз у ці розмови про реалізацію плану Штайнмайера і місцеві вибори на окупованих територіях збігаються з тим моментом, що центр виборчком його склад змінили? Ну, я чув такі тези, деякі політики кажуть, що це не випадково, а ще саме підготовка до проведення так званих місцевих виборів на окупованій частині Донбасу і є головною причиною. Але я такі побоювання не поділяю. Я думаю, що у нової команди просто дії всі співпадають з загальною тезою «бачу ціль, не бачу перешкод». І монополізація влади в усіх напрямках – це абсолютно логічно з такої точки зору. Я очікую, що наступним буде перегляд складу і керівництва Рахункової палати, посада омбудсмена, Конституційний суд. І от всі ці посади в різних напрямках існування нашої держави, і в яких застосований як запобіжник незалежності тривалий термін роботи людей на посадах, там 7 років, 10 років, то саме оця послідовність, вона буде абсолютно ламатись, і на всі посади будуть призначатись люди, які тим чи іншим чином лояльні чи залежать від новообраної команди керівної. Пане Георгію, про часові рамки якісь можемо говорити, так званих тих чесних виборів на окупованій частині Донбасу? Коли це може відбутися? Ні, не можемо. Я вважаю, це абсолютно передчасним. Окрім того, мене дуже занепокоїла заява голови ОБСЄ, що він так само підтримує цю формулу Штайнмайера. І, до речі, в цьому зв'язку дуже небезпечним виглядає теза про те, що псевдовибори, які мають відбутись, їх легітимність має засвідчити саме ОБСЄ.
Пане Георгію, вдячні вам за те, що мали змогу поспілкуватися. Нагадую, що Георгій Тука, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України, був з нами на зв'язку.